Прикарпаття отримає 22,5 мільйони гривень субвенції на соціально-економічний розвиток. Про це 30 липня йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків. Деякі депутати обурились, кажуть, чи прозоро розподіляють кошти. Засідання розпочали з питань про внесення змін до обласного бюджету на цей рік. Йдеться про субвенцію на соціально-економічний розвиток. Це листи, які надійшли з облдержадміністрації щодо прийняття до обласного бюджету коштів, які згідно розпорядження Кабінету міністрів від 10.07, там 22 мільйони для обласного бюджету, ми їх прийняти і відповідно направити на департаменти капітального будівництва, охорони здоров'я, для того, щоб вони вже могли цими коштами користуватися. Гроші будуть розподілені на соціальну сферу, спорт, медицину, а також 5 мільйонів передадуть на дороги департаменту капітального будівництва. В депутатів виникли питання, наскільки прозоро це відбуватиметься. От в чому полягає принцип прозорості і пріоритети виконання робіт? Можливо, воно буде прозоріше і демократичніше, ми маємо надію на це. Субвенція на соціально-економічний розвиток ділиться за поданнями народних депутатів України. Микола Палійчук погодився, що відбувається це не зовсім прозоро, але зауважив, що не приймати гроші теж неправильно. Ми кожен раз про це говорили, не приймати ці гроші – не факт, що вони перерозподіляють на нашу область чи на наш об'єкт. Ми приймали, зараз не критикували. Тим більше, що тих депутатів вже нема. І нема, я думаю, що нового уряду ці кошти, наша пропозиція, віддайте 500 чи 700 мільйонів, які ви протягом року ділите на область. А область краще знає, куди використовувати їх ці кошти. Всього 10 питань обговорили на засіданні щодо змін назв деяких об'єктів, перерозподіл видатків галузі охорони здоров'я та внесення змін до обласних програм соціального захисту.